ходила інформація, що десь вже в 18-й годині, ну, десь 17 до 18-й, одного із активістів Майдану Миколаївського, Діма Біда, на вулиці захопила міліція, відвезла центральний райвідділ. І вже більше 3 годин його, від нього немає ніяких ні вістей, нічого. Таке враження, що людину зараз міліція кату. Я особисто підійшов в центральний райвідділ і міліцейське керівництво, начальник, по-моєму, Миколаївського міського управління міліції, стверджує, що він був в центральному райвідділі, і вже його немає. Навіть куди він дівався, чому його не знає, де, батьки не знають, де він знаходиться, чому він ніде не з'являється, я не знаю. Ну це свіжо засек, що зараз його там катують, намагаються на нього навішати, я не знаю що. Це ще чергова, скажімо так, жертва злочинців, катів у погонах. Це репресія проти Майдану. Катування це не назвати, просто це збір небайдужої громадськості, який може ходити в будь-який час, якщо у нас ще не диктатура, і не комендантський час, і не комендантська година, яка має право знаходитися в будь-якій точці нашого міста. Але чомусь вже перекриті вулиці КАМАЗами отут і там, чомусь купа міліції. І таке враження, що ми вже живемо в місті, в якому йдуть широкомасштабні військові дії, це патрулі якісь незрозумілі на вулиці і таке от. Ну просто як, мабуть, тут було 41-го по 40-го. В'язням! Свободу політ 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 в'язням!